Вітаю вас на політека онлайн на Мезері. Наш гість сьогодні, Микола Маломуш, голова служби зовнішньої розвитки України у 2005-2010 роках. Вітаю вас, пане Микола. У нашій студії знову шпигунський скандал у Сполучених Штатах Америки. Там, 15 липня, затримали громадянку Росії Марію Путіну. Вони підозрюють, що вона шпигунка, і працювала на Російську Федерацію, звичайно, і вони її звинувачують у тому, що вона. У веденні діяльності на користь іноземної держави без реєстрації. Ось спочатку, що таке ведення без реєстрації? Чи можна зареєструватися і бути шпигном офіційно? Ну, в першу чергу, треба визначити, які методи роботи є спецслужб з одного боку, це під офіційним прикриттям. Є, наприклад, офіційне представництво Російської Федерації або міжнародної організації в США. Яке відповідно зареєстровано в основному порядку, і вона з цих позицій, наприклад, та ж Марія, основні контакти з Міністерством економіки, Міністерством фінансів, Міноборони, резервною системою. Розуміло, що це йде під контролем і органів влади, і спецслужб США, але є установлена реєстрація. Тобто придавіть її претензії, надзвичайно складно, якщо не буде виведено явних ознак порушення закону, тобто отримані конфіденційної інформації, якісь тайникові операції. А в даний момент йде. Питання про те, що вона дійсно ходить в США, але не було зареєстровано як іноземний агент, наприклад, або представник якоїсь організації, який має право на таку активну роботу з державними органами США. Зрозуміло, що в цій ситуації це перша ознака для ФБР, це Федеральне бюро розслідувань США, щоб цю людину взяти в активну розробку. Зраховуємо того, що сьогодні в США активно йдуть розробку іноземних громадян особливої Росії. Які підозрюються в фінансовому шпигунстві, промисловому шпигунстві, кібершпигунстві, відповідно І велика увага до тих осіб, які проявляють інтерес до державних органів, до інформації, наприклад, фінансового характеру, технологічного, наприклад, комунікаційного, ну тим більше оборонного. От. І тому в даній ситуації відповідно самарія не мала відповідної реєстрації уповноваженим органом, відповідно, який би давав можливість це робити їй. з іншого боку, мала контакти. З державними особами, які відповідно володіли мінімум службової інформації. Тому ФБР кваліфікувало її діяльність як шпигунську і тому прийняло всі заходи по арешту. Але чому перед зустрічю з Трампом треба ще вияснити? Ось спочатку ви сказали, що має бути зареєстрованим і працювати, скажімо так, офіційно правовому полі у правовому полі, так і не, не отримувати конфіденційну інформацію, але шпигуни саме для того і працюють, щоб отримувати конфіденційну інформацію, щоб бути там, я не знаю, там у секретаріаті президента в адміністрації, і і, і так далі. Тобто, оці шпигуни, реальні шпигуни, вони ж. Працюють без реєстрації, так? Вони не реєструються, зрозуміло, як шпигуни, але вони реєструються під різними прикриттями. І найкращий варіант, щоб це був уповноважений орган або міжнародна організація, які мають легальний статус, зареєстрований. Тобто вони свій офіційний статус, не розвідника зрозуміло, а, наприклад, представника міжнародної організації декларують. І вони являються членами цієї організації. Це дає можливість виходити легально на контакти, які їм потрібні. на керівників адміністрації президента Трампа, на керівників відповідно уряду, федеральної системи, міноборони, засоби масової інформації, а також інші інституції. Це якраз така форма діяльності спецслужб. Відповідно, вони використовують свій статус е як прикриття, але в процесі контактів. З уповноваженими особами, наприклад, американських спецслужб, якщо вони виходять на спецслужби або державних органів, вони намагаються отримати конфіденційну інформацію, що особливо цінно, тому що офіційна інформація і так відома. Але, наприклад, про плани резервної системи щодо фінансових перспектив розвитку світу, можливо, виключення Росії системи світ, тобто фінансової системи, чи є такі наміри, чи нема. Ставиться завдання шпигунам російським обов'язково. Які можуть бути зміни в стратегії фінансової політики світу, особливо відносно Росії, чи будуть відповідно кризові явища? А це надзвичайно важливо щодо економіки Росії, щодо курсу рубля, наприклад. Гра, наприклад, на фінансових ринках, на економічних ринках, на енергетичних в першу чергу нафти а критично Росія залежить від цього. Ну зрозуміло, що інші ідеї на фінансування, наприклад, оборонного сектору, а це конфіденційна закрита інформація. Якщо вона, наприклад, використовує 90 з чимось відсотків на отримання ділової інформації, тобто легальної, зрозуміло, що в цьому форматі є методи вивідування іншої інформації від чиновників. Це спосіб або вивідування, це ефективно вести діалог вмілий. Або зацікавити особу, як фінансово, наприклад, от іншим форматом, десь ефективних форматів співпраці в перспективі, ну навіть такому особистої симпатії. Якщо красива жінка, відповідно зацікавити і чоловіка із того іншого агенції американської, який на її та ну, особливий статус і навіть особистість, і зрозуміло, що може видавати таку інформацію, як це було не раз в практиках розвитку країн світу. Ну і саме про це теж говориться у її справі. Але я хочу повернутися до того, що ви сказали, що оці ці шпигуни, а вони частіше за все є якимись членами якихось міжнародних організацій. От саме Марія Бутіна вона ж заснувала ще, коли жила у Російській Федерації організацію права на оружие», яка взагалі-то дуже маленька, і там десь там 100-200 членів у цій організації. Тепер ми знаємо, що російський олігарх її спонсорував, але потім вона вже у США у Америки, під час навчання вона стала. Одним з учасників національної стрілкової асоціації НРА, дуже впливової організації в Сполучених Штатах Америки. Ось як в такі серйозні організації беруть таких людей, як Марія. Ну, розвитка, вона не працює що однодневно. Вона працює на перспективу, тому треба дати було Марії старт. Вони організували якщо, за рахунок спонсорів, тобто олігархів, відповідно реєстрацію організації, яка мала відповідний статус, направили на навчання, наприклад, або на роботу в США. А вже як член цієї організації, вона могла вийти на ті. Потужні організації, які мали доступи до великих кабінетів в уряді або наприклад, Міноборони Пентагоні США. Але вже її презентація, як член організації, яка заснувала в Росії, тоді відповідно її перебування в США дало їй вже можливість декларувати свій статус. Що вона має відповідно статус, вона має організації. Вона вже пройшла навчання в США, і вона долучилась до американського відповідно руху відповідно цієї організації, але вона вже перспективу бачила зовсім іншою. Стартувала, начебто, якоїсь маленької організації, але поступово рухалась до входження в ту структуру, яка давала високі можливості Сполучені Штати Америки, які дійсно в Штатах мали надзвичайно високу мережу і високий авторитет. В різних кабінетах, і це якраз той ключик, який дав можливість рухатися до тих кабінетів, до тих осіб через цю організацію, які дійсно е мали і конфіденційну інформацію, мали високі, так сказати, е державні посади, і якраз е це насторожував ФБР, тому що вони відслідковують рух не тільки в момент контакту, це один із тільки факторів виявлення шпигуна. що… Російська громадянка контактує з високопосадовою особою або з секретарносійом їх структурою державних, безпекових або оборонних і тому подібне. Але з іншого боку, вони святкували весь її шлях і від моменту її закінчення школи, реєстрації відповідної організації, приїзду в США, відповідно і поступове декларування в ЦРУ і ФБР Є моделі поведінки шпигуна, як вони просуваються з моменту закінчення школи, наприклад, до на моменту навіть народження. І далі до того статусу, який вони мали Сполучені Штати Америки, і чим вони там займалися безпосередньо. Спочатку це нейтральна робота, це легалізація, це навчання. Відповідно, а тоді про відповідно контакти із тими особами, які цікавлять розвідку. Ось за даними Ройтера у квітні 2015 року Марія Бутіна приїхала у США із заступником голови Банку Росії Олександром Торшиним, брала участь у зустріч з тодішніми віце-головою федеральної резервної системи Стенлі Фішером та заступником міністра фінансів США Натаном Шитцем. Ось скажіть, будь ласка, наскільки перевіряються потім ФБР та іншими службами оці. Посадовці, які а, мали контакти а, з Марією, може знаючи, що вона могла бути пов'язана з а, спецслужбами, чи а, не знаючи цього, я ще скажу так об'єктивно, що слабо перевірялося раніше, тому ми мали якраз факти того, що були контакти із представниками адміністрації, конгресу і штабами. Я прямо підкреслю не тільки Трампа, а й штабами Клінтон. Росіян, які не були виявлені на першому етапі, тому що, як правило, треба, щоб спецслужби любої країни, в тому числі ФБР, упередив такі контакти, особливо з штабами кандидатів президента. Цього не було зроблено. Тепер вони заднім числом це все добувають. Точно так же по іншим темам. Хоча останні роки, останні 2-3 роки, після цих цих величезних проблем, пов'язаних з впливом на виборчий процес. На фінансову систему, на кібертероризм вже увага набагато підвищилася. Тому в даній ситуації на сьогоднішній день всі, всі контакти представників Росії з посадовцями Америки вже перевіряються більш щільно, і це вказує якраз її затримання зв'язане з такими контактами і з такою інформацією, яку вона добувала. А, ось а, саме один а, ну, спонсор. А... Саме її організації у Російській Федерації це пан Ніколаєв, він відомий олігарх, і його син, який навчається у Сполучених Штатах, він був навіть волонтером у передвиборчій кампанії президента Дональда Трампа. Ось скажіть, будь ласка, чи може він теж бути шпигуном? І чи це не Ну, як сказати, чи правильно з точки зору? Якоїсь російської стратегії, все ж таки пов'язаних між собою людей, а теж включати, наприклад, у структури Трамповські. Тобто, чи не впливає це на ФБР, що вони можуть подумати, що це реальна така мережа дуже серйозна. Ви знаєте, ну тут щоб не було шпигономані, зрозуміло, що є реальний і волонтерські навіть рухи з представників різних національностей, включаючи Росії. Тоді ще не було такого напруженого відносина в плані шпигунства щодо Росії і США при Обамі, От, тому цей формат допускався. От. Але навіть ці молоді особи вони могли використовуватися не як, наприклад, чисті розвідники, а як агентура. Тобто їх просто вербують, їх направляють на отримання інформації, він е, стає волонтером штаба Трампа і отримує якусь інформацію. Це не суперконфіденційно, тому що я знаю штаб ну, Трампа і Клінтон особисто е, навіть передвиборчий, а тоді період інаугурації, от, е, Там, як правило, якісь особи, там, тим більше з Росії, не допускались. Вони могли там, е, приймати участь в якихось е, заходах, конкретно розповсюджу, інформацію, електронно, наприклад, навіть листівки там, і все інше, як волонтери, uh -huh. на якихось засадах. От, але так, що вони там мали інформацію супер важливого характеру, а тим більше проникали в штаби. Це практично неможливо. було. Там своя система захисту, там були бувші керівники ЦРУ, Пентагону, тому трошки наївно говорять, що там просто проникало туди. Але те, що використовувалися молоді люди росіяни, які там навчалися для отримання такої поверхової інформації, ну може побіжної інформації загальної, це точно так же. А а може в перспективі розглядалися ті люди, які можуть. Пройти якийсь етап і стати в адміністрації, навіть якимись консультантами, а перспективи, навіть зайняти якісь позиції, отримавши громадянство навіть в США. Це один із методів. Але це початковий етап, тому що, як правило, якщо ми про реальних розвідників, це готується довготерміново. От мінімум закінчать вузи, проходить е, багато років, 5-7 років, спеціальна підготовка, і тільки після того він вже, висококласний розвідник внедряється в країну і ще довгий час він внедряється в ту організацію, яка потрібна. А ці всі молоді люди це, як правило, агентура, яка ефективно використовується на такому е рівні тактичному, тобто десь вияснити якусь інформацію, вийти на конкретних можливо, е представників держави, от, які дійсно в процесі моєї спілкування, процесі відповідно ділової, відповідно якоїсь активності, процесі особистих симпатій, можуть видавати якусь інформацію. Але для цього розпрацьовуються методики, як її отримати. Методики дуже складні ідуть багато планів. Це треба великий талант розвідника або агента, який би отримав таку інформацію. Щоб навіть людина, яка має цю інформацію, не усвідомила, що вона її видала. От, тому в даний момент це вже мистецтво розвідки. Ось зараз дуже багато матеріалів російській, звичайно, пресі ток-шоу на провідних каналах там виходять. Ну і звичайно вони стверджують, росіяни, що вона не була шпигункою і не є шпигункою. Кажуть про те, що у Сполучених Штатах зацікавлені її посадити до в'язниці, тому що Бутіна схожа на Путін. І отже, вони Кажуть, що один з аргументів, чому вона не шпигунка, тому що шпигуни вони. Коли відчувають якусь е, загрозу, вони беруть там чимоданчик і е, тікають. А вона, коли хотіла виїхати з Вашингтона, попередила е, спочатку хазяїна квартири, що вона буде від'їжджати, там замовляла собі доставку, якісь там е, пакунки. Ось е, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи е, реально це є таким аргументом за те, що вона не шпигунка? Я першу скоріше, орієнтую, що вона є кадром співробіт розвідки можливо використовуються розвідкою для отримання інформації якоїсь або встановлення контактів. Це такий статус, як ми говоримо, агентурний, а не а не чисто розвідника в підсерд, який там готувався десятки років, який вже має мінімум там звання майора або підполковника, як правило, це такого високого статусу. Тому що це інша категорія агентури, яка використовується розвідкою. З іншого боку, вона не інструктована, Там наприклад на якісь заходи пов'язані з швидкою евакуацією з США. Тобто вона виконує свою функцію, не передбачає якоїсь небезпеки, відповідно, її ніхто не, не орієнтує про це. От, але ФБР активно працює, працює крок за кроком, щоденно, щосекундно, її та конкретні дії, конкретні контакти і тому подібне. Тут може бути якраз на межі, що вона виконує якісь функції натриму інформації, але. Період оцього великого формату протистояння шпигуноманії відносно Російської Федерації, що там є і реальна основа, але вже й політична і інформаційна основа вже роздута ситуація після Новичка, після всіх інших, після відповідно звинувачення в втручанні в вибори. Зрозуміло, що до кожного громадянина Росії, який проявляє інтерес до якоїсь особи державної або інформації, зрозуміло, зразу ж заводиться справа. Тому в даній ситуації вона не передбачала якоїсь загрози і якихось спеціальних заходи не застосовувала. Вона природним способом готувалася до виїзду і виїжджала. Але тут якраз важлива тема, вже і крім оперативної, політична. Треба і американцям було продемонструвати, хто зараз проводить активну шпигунську роботу на території США з боку Росії. І якраз Марина стала якраз доречно тут: зафіксований ряд її контактів. Можливо, якась інформація їй передавалася, вони кваліфікували як шпигунську діяльність. І що важливо, що це дуже е, доцільно провести перед зустрічю двох лідерів, де Трамп появляються додаткові бонуси відносно того, що ви проводите шпигунську діяльність на території США. От і навіть свіжа інформація, от буквально перед цим, і воно як чітко співпало. Тобто, скоріше все, було поставлено завдання ФБР. Легалізувати якісь матеріали і справу якусь по якійсь особі, конкретно що вели. Їх там десятки вели, але ще готовності не було. І Марія якраз в цьому форматі попала як одна е та особа, яка сьогодні може бути кваліфікована як агент. І вона була затримана. Відповідно, це отримав політичний резонанс в США. І на міжнародному рівні, і зрозуміло, це якийсь був невеличкий фактор, можливо, навіть переговори Трампа і Путіна. Але цій ситуації, начебто, Трамп трошки мав виграшну позицію, тому що затримав росіянку відповідно, яка, наче то влаштову, але діагноз. він є, не, не скористувався і навіть. Як ви пам'ятаєте, сказав, що він більше вірить Путіну, а потім сказав, що ні, він мав на увазі, що не вірить. Ось ми знаємо, ну ми, звичайно, не все знаємо з матеріалів її справи, але знаємо, що там у комп'ютері знайшли в неї інформації, контакти і політиків, і шпигунів. Ми знаємо, що вона хотіла виїхати, що в неї були досить серйозні зв'язки. З різними впливовими людьми і навіть романтичні стосунки. І зараз обвинувачення на 15 років. Скажіть, будь ласка, чи достатньо тієї, інформації, яку ми знаємо зараз, для того, щоб все ж таки її посадити? І яка інформація реально має бути для того, щоб оці 15 років вона отримала? Тому що якщо знову слухати російське там, телебачення, то вони кажуть, що ну, нічого немає. Має, вона ніколи не сяде. Ну, я ж виходжу з легальної інформації, яку ми сьогодні маємо, відповідно, щоб її посадити на 15 більше років, немає поки реальних підстав. Тому що в даній ситуації контакти з постовим особами нічого не значать для суда. Для спецслужб, так. Да. Тому що вони мають інтерес, вони підозріли контакти реально. От, і навіть переписка, яка була, також підозріла. Але ніхто не забороняє вільному так сказати, демократичному американському суспільстві контактувати з любими родичами Трампа, от, там, Пенса або кого завгодно. Тобто це не забороняє, Це модель демократії гарантує іноземним громадянам. Але підстава може бути те, що не розшифровано, якщо воно реально є. Це зрозуміла передача конкретної службової або конфіденційної інформації, яка охороняється законом США. От тут, якщо реально факти задокументовані, але ще одним моментом, легальним способом підкреслюю, тоді це була реальна підстава для звинувачення і винесення вироку в суді, навіть не 15 або більше років, тому що там великі санкції 30-40 років і більше. Тому в даній ситуації це найважливіша фаза. Наскільки оперативні матеріали будуть відповідати. Законам США, які забороняють отримання таку інформацію або такі контакти, і які будуть кваліфікуватися як злочин з боку Марії, яка отримала цю інформацію, і з боку посолових осіб, які надавали таку інформацію. Це взаємно буде оцінна ситуація. Якщо це була американська агентура, або, наприклад, американці, які пішли на співпрацю з спецслужбами як свідки, вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності, вона буде відповідно звинувачена. Але на сьогодні стверджувати, що Такі матеріали їй поступали, і вона відповідно їх отримувала в незаконний спосіб. Поки що зарано. Тому треба дочекатися відповідно рішення суду. От або хоча б розгляду матеріалів, які будуть придіяв не на суді. Тоді вже можна виходити з того, що вона реально себе задокументувала як шпигунка. А, а якщо таких матеріалів не буде, якщо вона навіть і належала до спецслужб Росії, відповідно її просто видається з території США як таку особу, яка могла нести шкоду Сполученим Штатам Америки, і о, останнє питання: ось народний депутат України Ірина Фрис. Вона написала у своєму Фейсбуці і виклала е, відео, де е, Марія Бутіна присутня у 2014 році на мітингу у Криму, ось що написала е, народний депутат Марія Бутіна, яка була заарештована правоохоронними органами. Органами США за підозрою впливі на внутрішню політику США напередодні зустрічі президента США Трампа з Путіним відзначилася під час проросійського сепаратистського шабашу у 2014 році в Україні. На цьому відео можна побачити, як вона підтримує дії Росії в Криму у зв'язку з цим звертатимусь до Генеральної прокуратури України та служби безпеки України щодо наявності ознак злочину та порушення кримінальної справи проти Марії Бутіної. Її виступи її виступи в Україні. У 2014 році не є непрямим підтвердженням виконання завдань спецслужб Росії. Це допоможе контрозвідувальним органам США довести причетність Бутіною до виконання завдань Кремля на території Сполучених Штатів. Ось ця інформація те, що вона була присутня на цих мітингах у 2014 році, є відео чи реально це може. Допомогти спецслужбам США у тому, що вона працює на Російську Федерацію. Нічого не може допомогти, тому що виступи, які ми знаємо, сепаратистські і тим більше громадян Росії були масові. І тому в даній ситуації відповідна кваліфікація з нашого боку може бути, але тоді треба придивляти такі звинувачення багатьом. Тисячам людей, які виступали за Росію, тоді якраз була така, знаєте, істерія деяких категорій людей, які виступали на мітингах, і включаючи російських громадян. Вона російська громадянка. Вона виступала зрозуміла, відстоюючи свої інтереси проти інтересів, розумію, України, але відстоюючи свої інтереси. Це не громадянка України, а тим більше де службовець, яка зрадила інтереси України. А в цій ситуації вона виступала відповідно на підтримку тих дій, які путінською. Тоді треба до Путіна придавити першу чергу претензії. Юридичного характеру, а тоді вже до всіх громадян, які там виступали. А, але друга ситуація нічого не допоможе США, США спецслужбам. Тому що ну, Фріз вона не професіонал, вона не орієнтується, як це відбувається. Якщо готується розвідник, він ніде не засвідчується. Ні на яких мітингах. Це абсурд, щоб світити свого агента, от, тим більше розвідника, на якихось мітингах, щоб тоді послати в США. Це фактично розшифрати на самому початку. Я підкреслюю, що якщо готується агент або готується розвідник. Він зайшовся з першого дня контакту з спецслужбами і на які мітинги йому забороняється ходити, тим більше якимось чином їздити. Тому в даній ситуації ми говоримо про те, що вона могла в той період в вільному режимі, відповідно, виховуючи з своїх бачень приоритетів Росії, там зрозуміло і захоплення Криму виступати легально. А тоді відповідно вже пізніше, як вона вже мала інший статус і виїжджала за корону, відповідно, як ген до якогось там діяльність уже під контролем спецслужб. От тому, що я ще раз можу ствердити, спецслужби їм не дозволили, якщо передбачали і програму в США або вона засвітилась потужно, як формат такий, як їхній співробітник. Вони б не дозволили вже їй виїжджати для виконання таких спецзавдань, тому що це легко. Фіксується і відповідно це фактично права розвідника. Ну і саме останнє, все ж таки є така ідея, що вона може почати співпрацювати зі слідством у сполучених штатах, і саме вони хочуть щоб вона сказали більш високопосадовці, які були з цим пов'язані. Тобто, ось через неї піти вище, чи можливо це будуть намагатись. Ну я не бачу зараз такого впливу цієї ж Марії.

Дуже надзвичайно складно з її статусом, отримати якусь надзвичайну інформацію, або або впливати в такому ну надзвичайно важливому негативному режимі на політику Сполучених Штатів на національну безпеку. Окремі факти, отримання інформації, наприклад, е, отримання якогось матеріал, вона могла мати, виховуючи з свого статусу, як і жінки, як е, відповідь представника від вже, е, організації. От але щоб вона якимось чином попливала на якусь глибоку систему, там і виходила на перших осіб. Вони. Всі знаходяться під контролем під охороною. Тому в даній ситуації дуже складно було б її реалізувати цей проєкт, будуть її тиснути відносно того, що вона давала правдиві покази щодо конкретної протиправної діяльності проти США. Але це було тактичного рівня. Я просто так впевнений, скоріше її обміняють. На чергового розвідника американця, який буде затриманий або вже затриманий в Російській Федерації, це практика і скоріше доля така в неї. Дуже дякую вам. З нами був Микола Маламуш, голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Дивіться нас на політеканет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.